Уроки історії на захисті гаманця. Мешканець Дніпропетровська збудував традиційну українську хату із соломи та глини. Така будівля задовольнила не лише естетичні потреби господаря, але й матеріальні. Як власникові будинку вдається зовсім не платити за комунальні послуги, знає Юлія Трофімова. Будинок пана В'ячеслава Горобця виглядає, ніби ілюстрація підручника з історії. І це не дивно. Щасливий власник домівки, перш ніж розпочати будівництво, 2 роки мандрував покинутими селами та вивчав прийоми тодішніх зодчих. Наші предки жили в простих хатах, созданих із природних, із органічних матеріалів. От цей дом – попитка воспроизвести тот исторический опыт и построить дешево, построить энергоэффективно. Пан Горобець певен, енергозбереження та економія починаються не з альтернативних енергоносіїв, а з правильної архітектури. Важливим є також вибір матеріалів. Хата В'ячеслава Горобця побудована із соломи, дерева, глини, граніту та очерету. Взимку всередині будинку буде тепло, а влітку прохолодно. І ніякі кондиціонери не потрібні. Проте зовсім від сучасних технологій чоловік вирішив не відмовлятися. Вони стали в нагоді, коли прийшов час обирати джерела енергії. Так на даху з'явилися сонячні батареї. А на подвір'ї закрутив лопатями вітряк. Летом ми маємо переізбиток сонячної енергії, акумулятори перезаряджаються, я не встигаю розходувати те, що накоплюється. А зимою, наоборот, сонця не вистачає, зато багато вітру, тому зимою вітряк компенсує недостаток сонця, а літом, наоборот, він більше стоїть, зато працюють сонячні панелі. Будинок стане маленькою автономною державою. Газ чоловік планує закупати у балонах, воду братиме зі свердловини, що розташована неподалік, а для опалення використовуватиме теплові колектори. Якщо цього буде недостатньо, невеличка піч допоможе, додасть тепла і затишку в оселю. А по гранітній підлозі можна буде ходити босоніж, навіть узимку, завдяки трубам із теплою водою, що її прогріватимуть. Згодом пан Горобець планує створити на задньому подвір'ї штучне водоймище, а вже потім і садок вишневий коло хати розіб'є. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.